У вас над головою тягніть за чорну ручку донизу. Молодець. Не ігноруйте правилами техніки безпеки. Друзі, березень місяць. Буковель. Оглядовий витяг номер 2. Одні колиби. Колиба на колибу. Дуже гарний підйом, ще буду показувати вам на спуску, будуть всі ці краєвиди. Що хочу ще сказати, була я на екскурсії пішохідній від туристичного тут центру. 2,5 години ми ходили. Дуже цікава була екскурсія. Побачили поляну підсніжників. Перший раз в житті таке бачила. Дуже гарно. Подивіться, який складний цей схил. Швидкість же яка. Хочу ще сказати, люди тут, друзі, травмуються, падають на регулярній основі, тому не все це так безпечно. Це дійсно треба мати професійну підготовку і тримати своє тіло в формі весь рік, щоб приїхати і кататися. Інакше ніяк. Оце, друзі, Родельбан. Здається, 1000 до 1000 гривень, але я не любитель такого, для мене це занадто екстремно. Краєвиди самі бачите. Ще хочу вам сказати про атмосферу на курорті. Атмосфера дуже лайтова. Приємно тут знаходитися. В своєму відео, друзі, я вам покажу, де я проживала, розповім, де я харчувалася і взагалі дам багато корисних порад щодо поїздки в Буковель для тих, хто не катається, хто хоче просто подивитися на курорт, погуляти.
розповім вам про основні локації, де можна погуляти, скільки це коштує, і свої власні враження поділюся, як мені даний відпочинок. Тому кому ця тема цікава, дивіться ролики у мене на каналі, все вам розповім. Зараз ми на другому витягу. Витяг називається оглядовий. Тобто ми піднімаємося з вами на самісіньку гору і дивимося на неймовірні краєвиди Карпат. Взагалі у Буковелі близько 64 витягів, 64 траси і приблизно десь 12 витягів. Не всі траси працюють, не всі, але, я так розумію, для цього сезону більш ніж достатньо. Це вже вважається закриття сезону, середина березня. Бачите, інструктор навчає. Бачите, питає, ноги болять. Друзі, що суб'єктивні свої висновки. Я не катаюсь, тому ще людина бідна впала, бачите, прямо в загорожу. Що хочу сказати, суб'єктивні виключно висновки, друзі. Треба тримати тіло у формі весь рік, якщо ви хочете приїхати і покататися. Якщо ви думаєте, що це так, я там катався, потім цілий рік я нічого, маю на увазі, ніякої ні зарядки не робив, ні на пробіжки не ходив, і я так сяду в потяг, приїду в Буковель і катну. Ну, друзі, от у вас буде дуже багато проблем з вашим здоров'ям. Треба тримати себе в формі, якщо ви хочете кататися, тому що це все фізична підготовка. Ні в якому разі не вживати алкоголь на трасі, ні в якому разі. Тому що все це просто буде для вас таким трешом, цей відпочинок. Думати, не відключати голову. Якщо давно не каталися, як рекомендують, взяти тренера, згадати всі свої навики, а тільки потім йти на трасу. Є тут легка траса номер 7, вона вважається для початківців. Тренери теж рекомендують спочатку йти на 7-му трасу, згадати всі свої навички, а потім йти вже на синю, ну, якщо ви вже такий досвідчений, на червону трасу. Друзі, тут працює медичний центр, надаються послуги, звичайно ж, нікому не хочеться порадити туди потрапити, так, тому що всі ці послуги дуже дорогі. Друзі, все це буде коштувати. Взагалі відпочинок гірськолижний, він дорогий. Тому ось таке моє бачення людини зі сторони, абсолютно суб'єктивне, ні на що не претендую. Просто ось те, що я бачу по людям. Деякі ситуації я тут бачила за 5 днів свого відпочинку, тому ось таке склалось в мене враження. Щодо Родельбану, як бачите, він просто величезний. Теж, друзі, зважайте на свої фізичні можливості, чи можете ви таке витримувати. Тому що тут швидкість розганяння на Родельбані, вона теж значна. Це не так все просто, це дійсно досить таке навантаження буде вам на ваше тіло, на судини, тому може бути запаморочення. Тому думайте, обов'язково думайте перед тим, як приймати рішення щодо відпочинку і активностей, які ви хочете собі дозволити. Думайте завжди. Тому що це ваше здоров'я. Ну, ось бачите, спускаються професіонали. Ось так. Бачите, як професійно маневрують. Ось так, бачите. Катаються вони зранку, о 8 годині вже включаються підйомники і вони йдуть кататися. Тому тут досить рано вони встають. Я проживаю біля першого паркінгу
І там є перший витяг. Ось, до речі, на Родельбані людина полетіла, бачите, трошки тормозить. О, тормозить. Тому що швидкість колосальна розганяється, розумієте? Швидкість тут колосальна. І о 8 годині вони вже всі зібрані, снідають. Хто в сільпо, хто в готелі, але снідають і вже йдуть на трасу до першого витягу. Ще трошки вам покажу спортсменів. Багато катається дітей. В дітей це все теж дуже добре виходить саме. Саме катання на лижах, воно найкраще закладається в дитячому віці, цей навик. І далі він уже, в принципі, я так розумію, для людей, які хоча б раз на рік в подальшому катаються, для них це все вже не є такою проблемою, ніж для людини, яка, наприклад, там в 30 років приїхала і каже, я хочу кататися, ставати на лижі. Це така моя суб'єктивна думка. Друзі, якщо мене дивляться люди, які катаються, напишіть свій коментар, як ви вчилися, який ваш досвід, чи це цікаво буде почитати. Тому, ось так воно в загальному. Зараз ми з вами вже доходимо доходимо. Бачите, звикла, що я ногами ходжу. Тому доїжджаємо ми вже з вами доверху, познімаємо неймовірні краєвиди. Тут що влітку, що взимку дуже гарно. Дуже гарно. Вартість, до речі, 400 гривень. А тут іде посадка на Родельбан.
The natural gravitation to animals is very well. А тепер, друзі, основна краса це на спуску. Ну, ще я вам хочу сказати про зимовий варіант підйому на оглядовий. Як бачите, тут, де раніше б ми гуляли влітку, наприклад, тут навкруги одні лижники. Ви тут не погуляєте. Все траса в снігу, ви не погуляєте. Тому та невелика частинка, що я вам показала, це все, що ви побачите. Ось дивіться, як дівчина, вона навіть піднятися не може. Звичайно, гарно на підйом і на спуск. Ну і там трошки подивитись і все. На Родельбан я не ризикнула, не хочу. Перед нами весь курорт, озеро Молодості, колесо огляду.
Не всі траси відкриті. Ті, бачите, які знаходяться з сонячної сторони, їх навіть не напилювали снігом. Ну, ось так. Погода дуже приємна для цієї прогулянки. Погода просто супер. Сонце світить, тепло, все чудово. Раджу обов'язково піднятися на цьому підйомнику. Єдине, що те, що я сказала попередньо, вам особливо там нема де погуляти, тому що траса в снігу і навколо вас лижники. Все. Ви ніде там особливо не підете. Влітку зовсім інша річ. Так, ну ще спортсмени поїхали. Дітей багато, до речі, теж. Дуже гарні Карпати наші, дуже гарні. Невеличка частина взагалі цієї системи Карпат знаходиться в Україні. Багато в інших країнах, такі як Румунія, Польща. Он на Родельбані полетіли. Кричать, бо дійсно швидкість дуже велика. Кричать, дуже кричать. А ось тих, хто спустились, їх піднімає наверх. Он як летять. А тут у нас лижники. Ой, як кричать. Ось у нас, бачите, і діти катаються. Вон, бачите, як дівчинка навчилася. Ось так воно, вправо, вліво, молодець, молодець. Оце, друзі, вік, в якому найкраще вчитися. І здобувати цей навичок і далі його підтримувати. Та вон дівчинка, дивіться, ні страху, нема нічого. Молодці. Друзі, в мене ще на каналі буде підсумкове відео моїх вражень від відпочинку в Буковелі. Там я також все озвучу, підведу певні підсумки. Ну і, звичайно, як завжди, запрошую вас в коментарях прокоментувати вашу думку. Мені цікаво почитати і взагалі цікаво спілкуватися. Подивимося, наскільки наші думки різняться, або, можливо, щось спільне ми знайдемо. Вон дівчинка полетіла. Це, я думаю, батьки. Мені дуже приємно дивитися, коли тут сім'ями катаються. Знаєте, коли в сім'ї є якісь традиції, спільні інтереси. Це завжди чудово. І ось, бачите, такий вид спорту, він об'єднує родини, і це чудово. Я, до речі, хочу вам розповісти. Якщо вам не цікаві мої розповіді, ви можете просто вимкнути звук і насолоджуватися красою. А я, для тих, кому цікаво, я їхала в потязі, і була така пара, їм десь було років по 50, вони їхали також в Буковель, і в них були свої лижі. І так було відчутно, що, знаєте,
Це дійсно те, що їм подобається. Катання на лижах, це те, що їх об'єднує. В них вже все було налагоджено від А до Я, як вони заходили в потяг, коли вони виходили. І навіть наприкінці я зрозуміла це, навіть який номер потягу треба взяти. Я, коли буду робити підсумки, вам розповім цю історію і теж порекомендую. Полетіли як. Ну, яка швидкість, бачите. І відчувалося, як в цій парі от є спільні інтереси, знаєте, що їм це цікаво, з яким настроєм вони їхали в Буковель, як вони вже чекали виходу з потягу, як в них все це було налагоджено. Ну, такі, ви знаєте, запам'яталась мені ця пара, таких дуже мало, насправді, я в своєму житті бачила. Молодці. Ну, і я їх бачила тут в центрі, біля озера, вони ввечері теж гуляли. Тому ось так. Дуже добре, коли вас об'єднують спільні інтереси, тому що, на жаль, здавалося б, це так просто, ну що там, хіба між людьми немає чогось спільного. А якщо проаналізувати більшість пар, які живуть, особливо в їхньому віці, тому що молодь, вони ще так більш-менш хочуть щось бачити, особливо сучасна молодь, а тим вже в років було 50, і дуже рідко, коли такі пари об'єднують спільні інтереси, коли вони дійсно чим займаються. Ось іще полетіли. Отак. Ну, вся краса, звичайно, на спуску. Нагадаю, вартість 400 гривень. І ось вам, будь ласка, бачите, як вже забудувався Буковель. Потім іде поляна, Тарів. О, як кричать. Там дійсно страшно. Там дійсно, друзі, страшно. Ось теж такий гірськолижний комплекс, будиночки, прям з видом на трасу. Кричать дівчата, страшно. Бачите, кінець сезону, але я вам хочу сказати, що лижників дуже багато. Я чула таку інформацію, що в сезон до 30 тисяч тут. Уявіть, яка кількість людей. У нас попереду готель Хвоя. Ви знаєте, коли тут є безкоштовний автобус, про нього я теж буду розповідати. І от бачите, навпроти хвої, зверніть увагу, зелененька хвоя, де дуже велике будівництво. Щоб ви, друзі, розуміли, вартість там проживання 10 тисяч в день. І от ви платите 10 тисяч гривень в день, а вікна ваші виходять на величезне будівництво, яке не зупиняється ні в суботу, ні в неділю. Там виритий величезний котлован і будуються теж комплекси. Я коли на це все перше зверху, бачите, Редісон, до речі, чим цікавий він. Редісон цікавий тим, що, бачите, в нього відразу йде вихід на гірськолижний спуск.
Втім, Редісон він дуже зручний для лижників, але і вартість проживання теж ціна від 10 тисяч за добу. Дуже дороге житло в центрі Буковеля. Коли буду робити підсумки, я вам порекомендую готель, де я живу. Дуже достойний, по демократичній ціні. Я думаю, багато хто з вас, особливо навіть ті, хто і катається, різниці нема, там витяг перший поряд, скористається моєю порадою, тому дивіться в відео, все буде. На людей прям падає сніг із лиж. Що ще хочеться сказати за Буковель? Популярність не падає курортом. Курорт цілий рік працює. Влітку тут теж просто неймовірна кількість людей. Найлегший період це ось такого міжсезоння з 10 березня починається. Дівчинка маленька, подивіться, скільки їй рочків. Ось дивіться, як вона вже тримається на лижах, вона не боїться. І ось сімейна пара. Те, про що я казала. Батько і матір. Молодці. Ну що ж, друзі, я завершую цей огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі в наступному відео.